Привіт, друзі. Коли ми кажемо, треба поїхати в Іспанію, то частіше за все думаємо про що? Звісно, Барселона. Може, Валенція, Більбао, Малага, ще щось, але тут є ще й столиця країни Мадрид. В цьому відео я хочу розібратися, чому сталася така ситуація, що про Мадрид ми не думаємо в туристичному плані, і чи це правда, що Мадрид – це місто на один день. Поїхали. Отже, я приїхав до Мадрида, щоб з'ясувати, наскільки красива столиця Іспанії, показати більшу частину визначних пам'яток та інших красивих місць, які зачепили особисто мене. Мадрид – це найбільше місто країни з населенням понад 3 мільйона людей, тож самотнім ви тут себе точно не будете відчувати. Поруч є гори, куди можна з'їздити на вихідні, а всередині самого міста є купа парків, які оцінив не тільки я і місцеві папуги разом з іншими птахами. Мадрид має багату історію, старі райони, але в той самий час тут є сучасні квартали, величезні стадіони, фудкорти або ось вам, наприклад, кришталевий палац. До речі, будівлі в центрі Мадриду, як для європейської столиці, виявилися не такими вже й низькими, і тому іноді доводилось задирати голову сильно вгору, щоб все роздивитись. Або підійматися на оглядові, яке я вам теж покажу. Але за традицією я хочу почати з головної визначної пам'ятки міста. А ось тут в мене виникли деякі проблеми, бо якщо чесно, то я не знаю, яке найголовніше визначне місце в Мадриді. Після достатньо довгих думок я вирішив, що якщо не враховувати Реал Мадрид та Атлетико Мадрид, звісно що, то, напевно, на третьому місці буде саме музей Прадо за моєю спиною. Це просто величезна картина галерея, яка легко може посерівнюватися, наприклад, з Лувром в Парижі. Тут більше ніж 5 тисяч картин, статуй, інших витворів мистецтва, тож сюди обов'язково треба приходити. Скажу одразу, що цей музей не має жодного відношення до всім відомого бренду одягу, там італійці, тут іспанці – це різні речі. В цій будівлі не прям, щоб дуже легка історія, бо коли Мадрид захопив Наполеон, то він сказав тут зробити стайню. Так, це не виглядає як найефективніше рішення. Але згодом, коли все стало нормально, іспанський король сказав тут зробити картину галерею. І ось це прям було вірне рішення. І що найприємніше, так це те, що кожен день в останні 2 години сюди можна зайти безкоштовно, що я вчора і зробив. Звичайно, 2 годин тут точно не вистачить, щоб побачити все, що є в музеї Прадо. Тому, якщо у вашому серці відгукуються такі слова, як Тіцан, Віласкіс, Гая, Рембрандт тощо, то вам варто приїхати сюди на цілий день. А таким любителям, як я, 2 годин цілком достатньо. Ще сюди інколи приїжджають всесвітньо відомі витвори мистецтва на гастролі, наприклад, Мона Ліза. До речі, навпроти музею Прадо знаходиться чудова королівська церква святого Іероніма. Саме тут іспанські королі та королеви одружувались та присягали при сходженні на престол протягом 3 століть. А щоб дізнатися, як виглядали ці, безумовно, важливі люди, можна пройти кілька сотень метрів далі до алеї скульптур у парку Ретіро. Спочатку вони мали стояти на королівському палаці, який я покажу вам також пізніше. Але королеві приснився поганий сон, що ці скульптури падали на людей, тож їх вирішили поставити тут. Про всяк випадок. Сам парк Ретіро просто величезний і є одним з улюблених місць для прогулянок місцевих. Особливо влітку, коли спека в Мадриді досягає 40 градусів в день. Раніше цей парк був біля Палацу Короля Іспанії, але згодом під час війни з Наполеоном будівля була зруйнована, її вирішили не відновлювати, а от парк зробили і навіть відкрили для всіх людей. Всередині парку є на що подивитися. Наприклад, величезне озеро, де можна покататися на байдарках або човнах. Палац Веласкеса, який був, увага, побудований для національної гірної виставки наприкінці 19 століття.
Важко в це повірити. Кінна статуя Альфонса XII з усіма левами та статуями поруч. І навіть, як пишуть в ваших інтернетах, тут є єдиний в світі пам'ятник дьяволу. Але показувати його я вам не буду, якщо захочете, то саме зможете знайти. Ще тут можна годину облукати стежками, адже територія парку становить аж 120 гектарів в центрі Мадриду. Але особисто мені найбільш за все сподобався кришталевий замок у парку Ретіро. Це майже повністю скляна будівля, яка була побудована наприкінці 19 століття як оранжерея. Так само, як і лондонський кришталевий палац, який, на жаль, вже згорів. Зараз кришталевий палац використовується для тимчасових виставок і навіть для таких незрозумілих туманних експозицій. Ця галерея виглядає красиво в будь-який час. На світанку, вдень, вночі, без різниці. Також поруч є озеро з качками, чорними лебедями та фонтаном. І якби в моїх планах не було зафільмувати весь Мадрид за 3,5 дні, я б із задоволенням провів тут кілька годин, насолоджуючись спокоєм і такою красою в центрі 3-мільйонного вируючого міста. А якщо вам, так само як і мені, подобаються такі скляні галереї, ви можете відвідати сусідню залізничну станцію Аточа. Точніше, завітати до його колишнього залу очікування, де створений зимовий сад із пальмами та іншими рослинами. Виглядає дуже незвичайно, таких станцій в житті я ще не бачив. Окрім всім відомих швидкісних потяків, які відправляються з цієї станції та можуть відправити вас до Барселони, наприклад, за 2,5 години та лише 7 євро, якщо ви купите квиток заздалегідь. Так, якщо чесно, то я сам в шоці. Мадрид має просто величезне метро. Це його карта. Тут 289 станцій, 13 ліній, а довжина мережі 293 кілометри. До речі, за цим показником Мадрид займає 13-те місце у світі. Потяги не завжди найсучасніші, але метро дійсно велике. Плата стягується в залежності від довжини маршруту. Перші 5 станцій – це 1,5 євро, кожна наступна – плюс 10 центів. Але максимальна вартість поїздки – 2 євро. За проїзд з аеропорту доведеться доплатити плюс 3 євро, а також 2,5 євро за пластикову картку, за допомогою якої в майбутньому можна буде заходити в метро та поповнювати її. Якщо повернутися до Аточі, то біля неї є ще один відомий музей – Центр мистецтв королеви Софії, в якому зібрана сучасна колекція живопису. І на завершення розповіді про головні музеї Мадрида, яка вже трошки підзатягнулася, треба сказати, що в 200 метрах від музею Прадо знаходиться ще один дуже важливий музей Тісена Берніса. Щоб ви зрозуміли, наскільки це важливий музей, до 1993 року саме тут знаходилась найбільша приватна колекція мистецтв в світі. Непогано. Цей музей, музей Прадо та Рейна Софія, яка тут в 500 метрах, створюють так званий трикутник мистецтв Мадриду. І взагалі я хочу сказати, що поки що Мадрид мене здивував найбільше двома речами. По-перше, це просто нереальна кількість музеїв. Якщо ви любите відвідувати їх, то Мадрид – це точно ваше місто. А по-друге, тут не так багато церков, хоча саме великої кількості соборів, базілік і так далі я очікую від будь-якого іспанського міста. До речі, між музеєм Тісена Берніса та центром Королеви Софії стоїть 24-метрова жива стіна з рослинами, яка мене просто вразила. Виглядає дуже незвичайно. А якщо хочете з нею сфотографуватися, то приходьте в першій половині дня, бо потім сонця не буде. Можу сказати, що особисто мене Мадрид вразив своїми розмірами. Наприклад, стадіоном Сантьяго Бернабео, який вміщує 80 тисяч осіб і зараз перебуває на невеликій реконструкції. Або своїм метро, або головною ареною для кориди Лас-Вентас, про яку я вам також ще розповів. Або цією будівлею, ніби Чикаго якогось. До речі, ми на неї також підіймемось. Більшість визначних місць в центрі Мадриду знаходиться біля трьох площі. Це Плаза дель Соль, Плаза Майор і Королівська площа. Тож, розказуючи про центр Мадриду, я буду відшовхуватись від цих трьох площей. Тому зараз я хочу поговорити про площу Королівського палацу в Мадриді, де, до речі, знаходиться просто величезний за своїми розмірами головний храм міста.
Але почнемо з Паласіо Реал де Мадрид або Паласіо де Орієнте, тобто Східного замку. І якщо ви подивитесь на карту, він розташований в західній частині центру Мадриду. Логіка. Взагалі про палаци часто кажуть, що саме цей палац най-най-най. Але палац у Мадриді дійсно вражає своєю величчю. А зараз я вам хочу показати, наскільки це величезний палац. Ну, хоча б просто пройшовши по його периметру. Для порівняння, в Букінгемському палаці, де живе король Великобританії, 775 кімнат. І тут ви запитаєте, навіщо так багато? В Мадриді вирішили не ставити таке питання і зробили в 4,5 рази більше кімнат, аж 3418. Сам палац був побудовано у 18 столітті Філіпом V, і оскільки він жив у Франції до 17 років, то вирішив побудувати палац за зразком Версалю. І треба сказати, що вийшло дуже ефектно. З тих подій минуло близько 100 років, королівська сім'я вже давно оселилася в палаці, і тут вже у 19 столітті Ізабелла II зрозуміла, що поруч з домівкою не вистачає маленького невеликого театру. Тому зараз поруч з Королівським палацом знаходиться один з найкрасивіших оперних театрів світу. До речі, по дорозі від цього театру до палацу ви побачите чергові пам'ятники іспанським монархам. І, як ви зрозуміли, їх було дуже багато. Вони схожі на ті, що ми вже бачили у парку Ретіро. А вже на площі біля Королівського палацу, крім вуличних музикантів, можна побачити, наприклад, зміну варти, яка тут відбувається щосереди та щочетверга. Також є оглядовий майданчик, з якого можна побачити величезні парки Мадриду – Кампо дель Маро та Касо де Кампо. А на протилежному від палацу боці площі розташований головний храм міста. Обов'язково зайдіть всередину, думаю, що вразить. До речі, освятили його лише у 1993 році, не так давно. Поруч із собором Альмудена є віадук, з якого відкривається гарний вид, але не на центральні райони Мадриду. Подивитися можна, а от сфотографуватися – ні, бо тут поставили скло. Це зробили тому, що з цього моста полюбляли прыгати самогубці – не дуже гарна історія, але могли б насправді поставити не скло, а просто натягнути сітку знизу, щоб не псувати зовнішній вид. Але все ж таки далі є непогана оглядова, з якої відкривається практично той самий вид. Майже нема людей, і можна непогано сфотографуватися з гірським хребтом біля Мадриду. Я думаю, що це місце варто побачити, особливо після прогулянки Королівським палацом і собором Альмодена. До речі, поруч є ще одне цікаве місце, де можна вивчити більш давню історію міста в іншому парку на честь засновника столиці Іспанії. І як би це дивно не звучало, але Мадрид заснували мусульмани. А конкретно імір Мухаммед І, в честь якого й назвали цей дуже гарний затишний парк. На території Королівського палацу, площі і цього парку була перша стіна фортеці Мадриду, яку заснували мусульмани, і для мене це прям була новина, я не очікував такого. Сам парк класний, затишний, з нього є красивий вид на Альмодена, але чомусь він зараз зачинений, не знаю чому. Думаю, що коли ви сюди прийдете, він буде відчинений, і я б сюди радив зайти, бо місце дійсно класне. Щоб зрозуміти, наскільки великі розміри цього Королівського палацу і собору Альмудена, пропоную подивитись на все з висоти і піднятися на ту саму будівлю з Чикаго, яка знаходиться недалеко. До речі, від Королівського палацу до оглядової готелю Ріо Плазо Іспанія буде зона, яку вже створили для пішоходів, а не для автомобілів. Також ви там можете побачити, які класні є дитячі майданчики в Мадриді. Щоб піднятися наверх, потрібно вистояти не дуже таку коротку чергу до кас і ліфту. І нарешті, в моєму випадку, приблизно через півгодини, але іноді люди чекають і протягом 2 годин можна побачити, наскільки величезні Королівський палац і Альмудена. Вид з тераси на 360 градусів, до речі, вона знаходиться на висоті 100 метрів. Окремою родзинкою цього місця можна назвати такий 4,5-метровий балкон з прозорою підлогою, тому якщо ви боїтесь висоти, краще туди не йдіть, бо серце реально завмирає. І в мене є кілька лайфхаків, пов'язаних з цим місцем.
По-перше, приходьте сюди з понеділку по п'ятницю до 5 вечора. В такому випадку вона буде коштувати не 20 євро, а 10. Достатньо велика різниця, хоча повинен сказати, що за неї можна заплатити навіть 25 євро. Це реально топ в Мадриді. А по-друге, за моїми розрахунками, саме зранку тут буде на цьому балкончику сонце і буде менше людей, тож раджу приходити сюди саме в першій половині дня. До речі, з оглядового майданчику досить добре видно сучасний район Мадриду з хмарочосами вдалині, а неподалік видно, напевно, що найбільш незвичайну пам'ятку Мадриду – давньоєгипетський храм Дебот. Коли я кажу давньоєгипетський, то це правда. Він справді стародавній, з'явився десь у 2 столітті до нашої ери, а я нагадаю, що Мадрид з'явився в 10 столітті нашої ери, тобто через 1200 років, і він справді з Єгипта. Отже, в мене є лише одне питання. Як це трапилося? Як він опинився в Мадриді? У 1968 році єгипетський уряд пожертвував цей храм Мадриду за допомогою будівництві Асуанської греблі на Нілі. Його ретельно розібрали в Єгипті і доставили до цього місця в Мадриді. А якщо ви захочете сфотографуватися всередині, то знов-таки доведеться стояти в черзі хвилин так 20-30. А ще до цього храму варто прийти, бо тут просто шикарні заходи сонця. І, як видно за кількістю людей, так, думаю, не тільки я. І взагалі місце виявилося дуже сильним. Особливо на заході сонця. Я прям відчув дух свободи тут. Навколо тебе співають вуличні музиканти, танцюють молоді тиктокери. Сюди приходить багато місцевих. І, до речі, це відбувається частково тому, що іспанці не дуже-то люблять зустрічатися вдома. Якщо є така можливість, вони завжди підуть на вулицю. Загалом, коли я буду знов в Мадриді, то обов'язково сюди прийду. Ще одне, напевно, що традиційне місце, де збираються місцеві, це, звісно, що головна площа міста. Але тут особисто в мене виникла проблема, бо суб'єктивно здалося, що в Мадриді їх дві. Але почну розповідати за кілька хвилин, звичайно, що з головної офіційної площі Мадриду – Плаза Майор. До речі, від храму Дебот до неї можна частково пройтись головною вулицею міста – Гранд Віа. Мені вона дуже сподобалася, і коли я гуляв головною вулицею Мадрида, то відчув, ніби знаходжусь більше в центрі якогось американського великого міста. Відносно високі будівлі, як для європейської столиці, широка дорога. До речі, для будівництва цієї вулиці знесли понад 300 будинків. Багато, дуже багато людей навколо, ніби йдеш по якомусь Таймс-сквер в Нью-Йорку. Сучасний дизайн магазинів, красиві вивіски, стильна реклама. Загалом, я не очікував побачити таку головну вулицю Мадриду. І, до речі, саме на Гранд-Віа з'явився перший європейський хмарочос Телефоніка. З нього пізніше був зроблений перший трансатлантичний дзвінок між Європою і США. Якщо ви дійдете до кінця Гранд-Віа, то побачите фонтан Сібелес. Саме біля цього фонтану святкують свої перемоги вболівальники Реал Мадриду. А виграють вони щось майже кожного року. Тож, якщо будете в Мадриді в кінці травня, раджу сюди прийти. Будете знати, що таке справжні іспанські вболівальники. Фонтану вже майже 250 років, і це один з символів Мадриду. Як і будинок за ним, це Палац Зв'язку, який, незважаючи на назву, зараз є мерією Мадриду. І найголовніше, що ви повинні знати, тут є оглядовий майданчик, він коштує 4 євро, але відкривається не раніше, ніж 16:00. А якщо ви, як і я, прийшли раніше, то поруч є будинок спільноти витончених мистецтв, і там є ще один оглядовий майданчик. Виглядає справді круто. Вхід сюди коштує 5 євро. До речі, саме звідти я зняв цей хмарочос Телефоніка під таким ракурсом. Крім Гранд-Віа, з оглядового майданчику добре видна будівля зв'язку і все, що знаходиться за нею.
а також там видна величезна скульптура, яка закриває частину виду. Також на даху є бар, і якщо вам пощастить, то ви зможете зайняти шезлонг або столик з дійсно гарним видом. Цей руф-бар, напевно, що найкраща оглядова, яку я поки що побачив в Мадриді. Бо зараз зима, сонце, сангрія, вид на весь Мадрид – це просто топ. Вид звідси та з будинку зв'язкового, який знаходиться лише в 200 метрах, напевно, що той самий. Але якщо ви хочете побачити Мадрид до 4 вечора зверху, то приходьте сюди. Якщо після, то можна і туди, бо оглядово буде коштувати трошки дешевше. Багато людей приїжджає на Гранд-Вія за покупками. Але якщо ви хочете отримати більш елітний шопінг з годинниками, дорогим одягом, то вам варто відправитись в район Серано. Він примикає до площі Колон, де майорить просто величезний іспанський прапор. А якщо розказати про обіцяну Плаза Майор, і ось так виглядає іспанське барокко. Я хочу сказати, що у цієї площі дуже непоганий кар'єрний зріст, тому що спочатку вона була за міськими стінами, називалася просто Приміською. Але потім, потрошки, помаленьку, за кілька століть стала головною площею міста і країни. Вона повністю закрита, але на неї виходить аж 9 вулиць через арки. І окрім цієї родзинки, на ній знаходиться ще 437 балконів. Не знаю, чи це був хитрий план середньовічних девелоперів, чи просто проєкт архітектора, але в Мадриді квартири з імітацією, яка називається «Французький балкон», коштували набагато дорожче. І їх намагалися робити в кожній квартирі. Тому майже всі будинки на Плаза Майор і навколо неї мають французькі балкони. По периметру цієї будівлі ви можете побачити дещо нахилені будівлі, бо площа вже старенька, її фундамент треба підтримувати. Зараз тут проводяться різні ярмарки, як бачите, виступи артистів, так далі, шоу. А раніше тут коронували іспанських королів, страчували єретиків, навіть проводили першу коріду в Мадриді, про яку хочу розказати окремо. А зараз вона проводиться на цій арені Лас-Вентас. У нас, звісно, що найбільше в Мадриді, Іспанії та всій Європі, але лише третя з розміром у світі. Сюди може прийти до 24 тисяч людей. І напевно, що якщо ви хочете максимально познайомитися з іспанською культурою, то можете прийти сюди. І як видно по цій черзі, інтерес іспанців до кориди ще не вичерпався. До речі, тут є ще й музей кориди. А якщо ви мені хочете сказати, що так, старі, красиві будівлі, це все круто, але Дмитро, покажи нам сучасний Мадрид, то будь ласка, це площа Кастилії, і тут є такі вежі-близнюки, які називаються ще Ворота Європи, і вживу виглядають, дуже кайфово. Якщо ви любите більш сучасну архітектуру, то варто погуляти районом із цими вежами, який називається Чамартін. Арена Лас-Вентас, вежі-близнюки знаходяться вже не в центральних районах столиці. І якщо ви будете виїжджати на метро з центру, то я б ще до вечора виїхав би ще в район парку Серо дель Тіо Піо. У цьому парку є пагорби, з яких можна зустріти захід сонця. І на відміну від решти оглядових, які я вже показував, тут сонце заходить так раз над центром міста. І зараз я хочу трохи помовчати, щоб ви насолодилися цією красою. Якщо ж повертатися до центру, то обов'язково погуляйте Латинським кварталом. Це не прям щоб розпіарене місце Мадриду. Це район Ла Латина, і напевно, що якщо б я обирав, де жити в Мадриді знов, то обрав би саме Ла Латина, прям те, що мені сподобалось в Мадриді. Хочу сказати, що в описі будуть сервіси, посилання на сервіси, де можна забронювати житло по всьому світу або купити квитки, може вам знадобитися. А Ла Латину я вам дуже раджу, хоча б погуляйте тут, отримуєте велику насолоду. І якщо коротко розповісти, чому мені сподобався Латинський квартал, то тут гарні мурали, гарні будинки, деякі усі в зелені, незвичайні магазини і загалом дуже затишна атмосфера. Цей райончик фактично впритул примикає до Плаза Майор, і я вам там ще не все показав. Наприклад, поруч з Плаза Майор є найстаріший ресторан у світі.
за версією не кого-небудь, а книги рекордів Гіннеса. Це Собріно де Ботін. Звісно, що були ресторани більш старі, але цей відкрився у 1725 року і жодного разу нікуди не переїжджав та не зачинявся з того моменту. Тобто вже майже 300 років. У цьому ресторані, ого, я працював офіціантом, а Хемінгвей згадує його в кількох романах. Непогано. Побачити найстаріший ресторан у світі – це, звичайно, добре. Але поїсти я пішов би поруч на ринок Сан-Мігель, який знаходиться з іншого боку Плаза Майор. Тут можна спробувати все, що є в іспанській кухні, починаючи від середземноморської риби і закінчуючи вином з регіону Ріох. Звичайно, що з величезною кількістю різних тапасів. Зараз хочу вам показати ще одну дуже важливу площу міста – Плаза дель Соль. Я нею погуляв, і особисто в мене виникло таке відчуття, що якщо Плаза Майор – це головна площа, але головна площа країни, там все так красиво, помпезно, бароко навколо, то от Плаза дель Соль – це головна площа міста. Мені здається, що душа Мадриду знаходиться саме тут. Наприклад, тут знаходиться символ Мадриду, а якщо місцеві домовляються зустрітися, то це часто саме Плаза дель Соль. І, як бачите, людей тут просто тьма. І мені здається, що навіть 25 грудня на ранок після головного свята країни Різдва тут все одно буде багато людей. І, до речі, не дивлячись на всю цю товпу, мені вона відчувається навіть більш безпечною, ніж Плаза Майор, бо тут в будівель нема прямих кутів, на відміну від Плаза Майор. І приблизно так вона виглядає вночі. Площа, яка ніколи не спить. На всіх сусідніх проспектах приблизно стільки ж людей, вони гуляють, співають, танцюють. Такий собі стандартний набір стереотипів про іспанців. Крім цього, на Порто дель Соль знаходиться нульовий кілометр, від якого рахуються всі дороги в Іспанії. І, як виявилося, в Мадриді це окреме визначне місце, знов-таки з чергами. Але, що я хочу сказати, у половині статей написано, що Мадрид – це географічний центр Іспанії. Але взагалі-то він знаходиться в 10 кілометрах від столиці. Ну і крім цього, на Порто дель Соль знаходиться головний символ Мадриду – ведмідь, що поїдає сонечне дерево. І я впевнений, що більшість іспанських болівальників, футбольних, пізнали його, тому що саме цей ведмідь зображений на гербі футбольного клубу «Атлетико Мадрид». До речі, таких самих ведмідів можна знайти і в інших частинах Мадриду. Наприклад, біля Королівського собору Святого Франциска Великого, або біля башт Близнюків у фінансовому центрі Мадриду. Ну і нарешті на площі Колон, на якій, крім ведмедя, я ще побачив трохи снігу. В Іспанії. До речі, знаєте, на що найчастіше скаржаться люди, які переїжджають жити в Мадрид? І як би це парадоксально дивно не звучало, але це клімат. Так, ми всі звикли, що в Іспанії нема поганої погоди, це ідеальна країна, ідеальний клімат. Але якщо подивитись, де знаходиться Мадрид, то він прямо по центру країни. І тут не можна сказати, що середземноморський клімат – це такий мікс між середземноморським та континентальним кліматом. Тож, взимку ми маємо, що в день при сонці тут плюс 8, плюс 15 градусів. Доволі прохолодно, як бачите. А от як тільки заходить сонечко, то починається просто дубар, десь 0 градусів, і ну ти просто хочеш вдягти все, що в тебе є. І люди, які переїжджають жити в мадридські квартири, стикаються з тим, що ну, в 90-95% всіх випадків нема центрального опалення. І тобі треба грітися або кондиціонером, або радіатором, або одягати на себе все, що в тебе є. І рахунок в кінці місяця буде тільки за електрику десь 150-200, може навіть 250 євро. І навіть для мадридців це доволі висока сума. Тож ти або грієшся і платиш багато грошей, або одягаєшся потепліше і мрієш про літо. А от з літом тут також все непросто, бо тут немає біля моря, яке б зглажувало цю спеку. Тож, наприклад, в липні може бути весь день плюс 40 градусів, це не жарти, і ти виходиш на вулицю, тобі одразу в обличчя просто гаряче повітря, як в лазні якісь. Отже, можна сказати, що Мадрид – це таке парадоксальне місто. Отже, ми маємо те, що в Мадриді люди жаліються на клімат. І, до речі, взимку тут ну, майже кожен рік випадає сніг
Так, я, якщо чесно, то сам в шоці. До речі, якщо ви хочете зустріти захід сонця ще на якійсь оглядовій, то можу порадити вам маяк Монклоа. Його висота 92 метра, відкривається панорама практично на 360 градусів. З одного боку видні гори, з іншого – діловий центр, а з третього – центр Мадриду. Те почуття, коли над усім Мадридом сонце вже все, а над цією оглядовій воно ще є. Найкраще приходити сюди в другій половині дня, ближче до вечора, тому що з ранку сонце знаходиться якраз з боку центру, і цього самого центру не дуже сильно видно. Оглядова гарна, але все-таки найкраще знаходиться на даху готелю Ріо Плаза Еспанія. Поруч із маяком, до речі, можна побачити одну з тріумфальних арок Мадриду, і, як завжди, ці арки створюють особливий шарм для місця. До речі, біля будинку зв'язку є Алькальські ворота. Це були перші ворота в Європі, зведені на кшталт Тріумфальної арки вже після падіння Священної Римської імперії. Їх збудували ще до Бранденбурзьких ворот у Берліні або Тріумфальної арки у Парижі. Друзі, буду завершувати це відео і хочу зробити в місті, яке сподобалось мені, напевно, що найбільш за все в Мадриді. Ця стіна – це просто must-have для того, щоб подивитись в Мадриді. Хочу відповісти на два питання, які задав на початку відео. Чи Мадрид – це місто на один день? І тут одностайна відповідь – ні. Я думаю, що 2-3 дні мінімум, в ідеалі навіть 5-7. Я провів тут 3 дні і за цей час не побачив все, що хотів, декілька оглядових не подивився, не з'їздив до місця, де живуть зараз іспанські королі, і ще декілька місць. А відповідь на друге питання вже більш складна. Чому Мадрид не таке популярне місто, як, наприклад, Барселона, Севілья, Валенція, Малага чи якесь інше? Я думаю, що Мадриду не вистачає однієї відомої будівлі, яка б асоціювалася з цим містом. Як, наприклад, Ейфелева вежа в Парижі, Колізей в Римі, Біг Бен в Лондоні, наприклад. Або цьому місту не вистачає відомої особистості, яка була пов'язана з цим містом. Як, наприклад, в Барселоні Гауді, який там побудував немаленьку таку кількість красивих будівель. Хоча насправді то Мадрид – класне місто, де буде цікаво погуляти. Я думаю, що сюди треба приїжджати 2-3 дні мінімум. Приїжджати або весною, або осінню, бо взимку може бути прохолодно, а влітку точно буде жарко. І треба жити в центрі, бо 90% всіх визначних місць знаходиться саме тут. Дякую за те, що додивились це відео до кінця. Давайте разом розвивати україномовний YouTube, тож підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі, як вам Мадрид. До нових зустрічей. Бувайте!